Всім привіт! Мене звати Юра, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я разом з вами в Братиславі. Це одне з тих міст, яке ви можете відвідати на шляху до Відня чи Праги. Але що тут цікавого, чи варто тут зупинятись і скільки це коштує, давайте розбиратись. Тож, давайте поставимо собі за ціль в нашому з вами знайомстві з Братиславою. Це подивитися його визначні місця, це побачити його оглядовий майданчик, це купити, мабуть, якийсь сувенір, скуштувати традиційну їжу і, в принципі, підбити підсумки, скільки нам це все обійшлося. Ми зараз з вами знаходимося в одній з самих красивих і відомих локацій Братислави. Це президентський палац. Історія цього палацу налічує вже більше, ніж 500 років. І саме тут колись зупинялися королі і імператори, які відвідували це місто. Тож, якщо ви будете в Братиславі, обов'язково відвідайте це місце і його красивий парк, який знаходиться позаду цього палацу. Що би ще було б добре сказати, це те, що всі основні визначні місця Братислави, вони дуже близько один біля одного знаходяться. Тож позаду мене, я не знаю, чи там видно, ми тільки що були в президентському палаці, а якщо глянути вперед, то там видніється шпиль. Оце вже є Михайлівські ворота, наступна локація, на яку ми з вами підемо. Ми вже підійшли до основної локації главного намистя. Це є Михайлівські ворота. Це є одні з 10 воріт, які були входом в главне намистя в Братиславу. Але вони єдині, які збереглися. Загалом висота цієї башні 51 метр. І по ідеї на нього можна було піднятися. І ось ми вже в старому місті. Туристичні автобуси проїжджають такими вузенькими вуличками, прикольно так. Реально круто. Як він туди змістився?
Знаєте, саме цікаве, що туристи їдуть, знімають нас, а я ходжу, знімаю туристів. Найбільше вразило просто те, що він проїхав туди такою вузенькою вуличкою. Таке враження, що тут можуть ходити лише люди, але він туди змістився. Ну що, прикольно. Я, в принципі, не знайшов, як піднятися на ці ворота, та й зрештою, якщо приглядітися на балконі, нікого немає. Або це пов'язано з тим, що вони ще реконструйовуються, вони були досить довго закриті на реконструкцію. Тож, на жаль, цей оглядовий майданчик для нас закритий. Зробимо один з таких основних наших пунктів, які дали мене сьогодні купити сувенір. Тож, сувеніром ми приділилися. Купили такий от символ міста, який нам буде нагадувати, що ми були в Братиславі. 5 євро. Знаєте, прогулюючися старим містом, тут такі гарні вулички, така гарна атмосфера, ціла куча всяких різних кафешок, ресторанчиків, що аж самому би хотілося кудись туди зайти. Тут якась неочікувана велика кількість людей. Тут є кондитерська, цукарень. Ага. Не можна знімати? Хочу, що не можна знімати. Тож дивіться, мінімальна сума замовлення тут мусить бути 12 євро. Отже, але якщо ви замовите чай і торт, такий, це зробив я. Так. То це однозначно буде 12 євро, а може більше. Потім в кінцевому результаті скажу, скільки це коштує, коли заплачу, отримую чек. Але я думаю, що воно цього вартує. Ви отримаєте атмосферу, я не знаю, таку музейну або аристократичну, як це правильно сказати. Дуже вкусний торт, дуже вкусний чай, дуже хороша пауза. Однозначно рекомендую під час прогулянки це місто. Тож дивіться, чай був 6,90, торт 7,90 і того орієнтовно 15 євро. Дивіться самі, чи варто, чи не варто туди зупинятися, але як на мою думку, воно того вартує. Тут капець вузько. Ну, в принципі, не так високо. Чи? Ще вище? Ага, ще вище. Так, що у нас тут є? В принципі, і звідси вже гарний ракурс. Ну нічого. Зараз ми піднімемося ще вище. І я думаю, що там буде дуже прикольний вигляд. Thank you. О, на кінець. Там направо. Ось те, заради чого вартувало стільки підніматися. Тож дивіться, щоб попасти на цей оглядовий майданчик, потрібно купити квиток, який коштує 3 євро. Купляєте внизу. Зрештою, там є декілька різних варіантів квитків, чи ви хочете брати екскурсію ще по музею або по інших поверхах ходити. Але конкретно на цю вежу коштує 3 євро. І з цієї вежі відкривається панорама на главне намістя. Це є основна площа Братислави. Тут відбуваються всі ярмарки, концерти і так далі. От. А ще тут дуже класна така локація для фотозони, з якої видно і сам Братиславський град. Тож однозначно це є один з топ місць Братислави, куди варто
піднятися. Так, ось я вже підійшов до ще одної визначної пам'ятки. Це є собор Святого Мартіна. Так він виглядає. І зрештою, так як я шукав в інтернеті трошки інформації про цей собор, так, даний купол виготовлений з 300 кг золота. Це все позолота, що є, вона вроді як справжнє золото. Загалом, що потрібно знати про собор Святого Мартіна, це те, що тут відбувалися всі королівські коронації. А побудований він в 16 столітті, 14-16 століття, в такому готично-ренесансному мистецтві в стилі. Знаєте, от Братислава, от вона така вся спокійна, оце така витримана архітектура, ось там є старе місто, тут й старовинні будиночки, а там бам, тарілка. Ну, типу, це такий прям футуристичний виклик всій архітектурі Братислави. В принципі, ми вже направляємося до Братиславського граду. Дорога виглядає, що будемо постійно підніматися вверх, так що треба набратися сили, терпіння і підніматися. Тож дивіться, підйом на гору був досить крутий і тяжкий, треба бути підготовленим. І обов'язково, якщо жаркий день, беріть з собою воду. Бо я не мав з собою воду, прийшлося купити. Добре, що тут був сувенірний, а в сувенірному була вода. Так що, навіть якщо ви прийшли без води, так як я, в сувенірному її можна купити, і коштує вона 2 євро. І ось позаду мене то, без чого, в принципі, не можна представити Братиславу. Це і Братиславський град. Мабуть, це і головний замок Словаччини взагалом. І це є його основною візиткою цього міста. Тут таке відлуння, тут пусто досить. А ось тут є вхід до музею. Зараз глянемо, скільки він коштує. Я не знаю, я напевно навряд чи піду. Я взагалом не люблю всякі такі походи по музеях. Якщо вам цікаво, зараз я знімлю цю інформацію. Отже, вхід до музею
Утворені дні всі крім вівторка з 10 до 6. А ціна? Зараз дивимося ціну. Тож, 12 євро вхід до музею. А я на інтернеті бачив, що 8. Ну, тобто реально, не знаю. Мені не цікаво і не то, що шкода тих 12 євро, просто я не дуже люблю музей. Та і, до речі, колекція тут того в інтернеті було сказано, що досить маленька. Тож, дивіться самі, якщо вам буде це цікаво, то будете знати. 12 євро вхід до музею Братиславського граду. От якщо в музей я би не йшов, то от не забудьте зайти позаду самого граду, є дуже гарний сад. Вхід безкоштовний. Тут дуже гарна локація, в якій можна погуляти. Все зелено і гарно. Зараз знаходжусь ще на одному оглядовому майданчику, який є зразу поряд з Братиславським градом. І звідси можна спостерігати шпиль собору Святого Мартіна. А ось там внизу ми сьогодні з вами вже були, гуляли. Тут можна звернути увагу, наскільки високо ми все-таки піднімалися. Час на обід. Спробую, чи тут і буде місце якраз коло Братиславського граду. Є такий ресторан, називається Градно. Попробуємо, чи нас тут посадять. В принципі, тут є дуже гарний столик з дуже гарним видом. Как раз еще попали на официальную часть. Можна попробувати тут сісти. Вже принесли те, що я заказував. Заказую, власне, попробувати традиційну їжу. Галушки з бринзою і лимонад домашній. Пробуємо. Ну, не пахне нічим поки що. Це вже добре. І ось таке. Ну, це звичайні шкварки. Тут таке зажарене сало. Воно не є погане, воно не є старе, вкусне досить. Ну і книдлі з сиром. Я здивований. Я думаю, це не зможу їсти, придеться що заказувати інакше. В общем, це вкусно. Так, обід вийшов 15 євро. Що здивувало? Здивувало те, що, по-перше, та бринза нічим не було чути, я думав, що його не зможу їсти. А інша річ, що здивувало, то що я реально цим наївся. Тобто страва досить ситна. Ну а зараз направляюся ще на один оглядовий. Сходи.
Цей раз вигляд зовсім інакший. Піднявся ще на один оглядовий Братислави, на так звану ту тарілку УФО. Але, мабуть, сюди ліпше приходити ввечері, тоді, коли буде вся Братислава в вогнях, світлах. Тож візьміть на замітку. Я думаю, що ввечері звідси вигляд буде набагато гарніший. Підйом сюди коштує 11,90 на ліфті. А ще який момент, під низом є тут ресторан. Якщо ви хочете піти в ресторан, треба бронювати наперед за день на їхньому сайті. Тож, я сподіваюся, що вам сподобалося наше знайомство з містом Братиславою. Якщо ви тут були, обов'язково пишіть в коментарях, як воно вам і чи вам тут сподобалося. А ми зустрінемось в іншому місті.